Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі з ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Чим зайнятий тепер твій меткий розум? Де він тепер у тебе блукає? Чого він бажає? Чого уникає? Чи діє він впевнено, чи вагається? Якщо він діє впевнено і свято, ти блаженний. Якщо непевний, то й ти вагаєшся. Де серце сповнене вагань, там панують огида і нудьга. Моряк не співає, а непокоїться і боїться, коли лютують морські хвилі. Коли шалений аустер розбурхує Адріатику, і моряк губить кермо корабля. Наш розум ніколи не залишається пасивним. Він завжди любить чим-небудь займатися. Якщо не матиме хорошого заняття, він звернеться до поганого. Займи його тим, над чим би міг ти добре попрацювати, але гарним і ненадмірним. Так ти уникнеш найлютішої нудьги і зможеш досягти щасливого життя. Григорій Сковорода. Чим зайняти тепер твій меткий розум? Це передача «Поезія Київміста», радіо 98 FM, радіо Київ. А у нас в гостях один з архонтів київського ареопагу Варел Лозовий. Вітаю. Добрий всім деньочок. Вечорочок. Вечорочок. Раннячко. Добранку в країненько. Хто коли нас почує, побачить також. Значить, вітаю вас ще раз в студії. От я послухав нашу передачу, яка відбулася. Це була одна з перших 5 передач півроку тому. Кому цікаво, до речі, послухайте. Це є в подкастах Радіо Київ. Тоді ми спілкувалися загально. Я знайомився з поетичною постаттю Варела Лозового, киянина. Сьогодні ми можемо поговорити, вже глядячи на те інтерв'ю, знаючи певні моменти, які оголошувались тоді. А я хочу спитати, виходячи з того інтерв'ю, я пам'ятаю, вчився на архітектурному, але пішов в художні. Так. Пішов-то в художники, але все ж таки повернувся в архітектуру як архітектурознавець і вже більше... Вже значно більш ніж 20 років співпрацюю з провідним часописом, журналом архітектурним спілки письменників А+С. До речі, тут поряд у нас редакція традиційно. От, і я, як то кажуть, не полишив архітектуру, а вже виключно як оцінювач, спозирач, аналізатор, та той, хто сприймає все, що відбувається з будівництвом архітектури фахово. Да? Тому що куди вже дінеш у світу? Ну, ми тоді говорили, ми торкалися теми архітектури міста Києва, ансамблю міста Києва архітектурного. І про це знову ж таки можна поговорити, послухати в тій передачі. Але я хотів би спитати, от сподіваємось, що перемога скоро-скоро. Але в нас і в Києві, і в Україні, ми знаємо про Харків, повністю знищений, взагалі увесь південь знищений, так, фактично, так, України. Так. От є така думка, що не треба перебудовувати та поновлювати, а треба робити нове. Ну, це дуже складне питання, саме фахове. Так, зрозуміло, що багато міст просто змордовані на котлету, історичні пам'ятки, Харків, який шедевр взагалі-то української архітектури, історичної, ну і так далі. Там, до речі, зруйновано музей Сковороди, да, в селі, де він закінчив свій шлях. Да. І мова про те, що... Дивитись, в якому випадку.
Бо, звичайно, історичні пам'ятки, да, наші шедеври, які зруйновані, вони мусять бути відновлені до цеглинки, до камінчика, як вони були. От. Ну, взагалі-то сучасна архітектура гнучка. Да? Певні, навіть руїна все одно це залишки чогось, да? Які можуть бути якісні, і на цих залишках можна і добудувати, можна поновити будівлю, яка була, можна, зрозуміло, зробити новий проєкт. А якщо знищено вщент? Якщо знищено вщент, то дивитись, що. Якщо це історична пам'ятка архітектурна, відбудова. Якщо ну, класний проєкт, який взагалі-то дуже добре функціонував, естетично був витриманий, то велкам, звичайно, його можна відбудовувати. А в такому випадку чи не втрачається цінність історична? Адже ми тоді бачимо за зразком побудований. Так, зрозуміло. Але такий вже досвід є. Ну, що найперше, це Успенський собор Києво-Печерської лаври, який на днях перейшов до ПЦУ. Да. Є Михайлівський собор, да, такий духовний центр українства, який насправді до цеглиночки, він був зруйнований в 30-ті роки дощенту, але завдяки там Мургилєвському і так далі, це історія, яка завжди викликає в мене сльозу. Коли Мургилєвський звернувся до студентів, він знав, що вже приречений Михайлівський собор, і він звернувся, щоб вони волонтерили, щоб вони зробили увражі, тобто обміри собору, да, знаєш, як називається? Увражі? Увражі, так. Увражі – це обмірочні креслення, де точно вимірюється до сантиметру всі-всі-всі натурні розміри. І він, але коли він це об'явив, в нього були сльози на очах. Він плакав як дитина, розуміючи, яку цінність втрачає людство, не тільки Україна, не тільки загал. І це дуже показово, да? Дуже важливо, це як птах Фенікс, да? От наш добуток, наша історична спадщина повинна достеменно відновлитись, як вишиваночка до хрестика. Да. І це, я вважаю, правильно. Да. Ну, якщо ми говоримо про історичну спадщину, давайте не будемо забувати про історичну сучасність. А зараз у нас в студії поет Варель Лозовий, то давайте послухаємо його сучасні твори. Ну, так. Я така істота поліфункціональна. Ой, мене вразив, до речі, оцей епіграф Сковороди, бо це глагол абсолютно просвітлена сутність. Я взагалі вважаю, оте, що я читав? Да. Я взагалі вважаю, що тут останні рядки, вони схожі на певну панацею від нудьги, і разом з тим це якась мапа в життя. Це більше, це саме мапа в життя, це по суті основа. Тобто, насправді, рівень споглядання з нашого розуму, а з точки зору буддизму, збентежений розум – це майже абсолютна причина всіх наших страждань. Це високий рівень, це шлях до просвітлення. Да. І оця цитата, це просто, ну, Будда би просто благословляв би і тішився, слухаючи. Да. Ну, ми, здається, півроку тому і згадували, говорили про те, що Сковорода – це фактично український буддист перший. Так. Звичайно, він християнин, да, але це цілком експлікується на психологію буддизму, бо буддизм щонайперше займався психологією, а не релігією. Так. І в тому сенсі він саме просвітлений муж. Да. Да. І про вірші, так? Да. Ну, звісно. Поет. Так, одразу цього Мінотавра за роги. Він ходить жовтий і пекельний, ватру під серцем відчува, то бжух надимить, то сливе субтельний, так ніби моті в ньому нема. То ляже дубом, то
то під стелю цибне і тупцяє туди-сюди. Бурлак ялозить, ніби з прага, та ніц нема і ковтка води. Нарешті всівся, внурив око, закляк, застиг, що ані руш. Та щось не схоже то на спокій, бо вже роздерт сьомий аркуш. І знову кола, і довкола, і ані разу влучну в ціль немитий посуд відсуває і не відчуває їдла цвіль. Припав до віка, в небо дивить, між хмар смарагди все шука, і все тремтить, і чуприну гривить, в судомі скульчена рука, а вечорами догоряє. І позбувшись мотлоху ідей, в лазничці голосно співає листи до Мотрі Кочубей. Чудовий поет. Ну, це опис Сталіна. Та, я розумію. Ну, все так. Зрозуміло. Так, це відсилання до Івана Мазепи, так. Його листів до Мотрі, так. Да. Переглядав я сторінку Варела Лозового в Фейсбуці зі своїм товаришем, майстером перукарського мистецтва, викладачем Шварцкоп, майстер. Дивилися ми і зайшли куди? Звісно, на скетчі. І він запитав так, а я хочу піти, де виставка? Ага, виставка. Де виставка, Вареле? Ну, остання була в 2003 році, це вже майже 20 років тому. Да, в галереї Ірена, тут на Січових стрільців, тут дуже така, я зробив поетичний фестиваль на тлі власної виставки, да, персоналки. І якось я, ну це ж зусилля, в тому числі кошти, там, да, і так я обламався. Ну і взагалі більше перемкнувся на, ну воно взагалі то паралельно існувало, перемкнувся все ж таки на літературу, бо щиро вважаю, що вона все ж таки порівняно з образотворчим мистецтвом, значно більш впливовіша на загал, ну коротший шлях, тобто вербальний шлях більш впливовий, ніж візуальний. Хай мене вибачать колеги-художники, але це саме так. Да. Тобто? Наскільки я розумію, ви вважаєте, що якщо людина дивиться на картину, то цей образ складніше обробляється мозоком, аніж аудіальний, який треба уявити ще. Так, наша свідомість, в тому числі політична, патріотична і так далі, вона взагалі-то вербальна. Да. Нашу душу українську виховує, що найперше, пісня народна, да? На яку реагує ця душа, вона просинається завдяки їй. А образотворче мистецтво, ну і музика непісенна, да? вони більш широкі, більш розлогі, вони впливають на емоцію, але все ж таки впливають опосередкованими образами. І зрозуміло, що картина, і це показує сучасність, бо одразу ж виринають зараз, от на часі, да? От Нікіта Тітов, Андрій Ярмоленко, оці майстри насправді політичного плакату, політичних образів, да? Вони прямі, да? І вони дуже впливові на виховання. Ну, так, але в них чітко прослідковується вміння побачити, помітити, вихопити цей момент, актуальний момент, який потім впливає на так, тих, хто звичайно, дивиться. Актуальний. Але це стосується не тільки художників, це стосується людей мистецтва як таких. Так, бо складове мистецтво – це насправді впливання на загал. І це, ну взагалі-то, ну, обов'язково, врешті-решт, складова. Тому що твоє мистецтво, твій доробок мусить бути задіяним, він затребуваним мусить бути.
тоді чому 20 років нема виставок, а Андрій Перездрієнко, майстер перукарських мистецтв, каже, хочу піти, а не може піти, бо нема куди. Ну, насправді, ну, я не, не ну, як то, не, буде, я так кокетую ніби, що, типу, мені байдуже. Мені не байдуже, звичайно. Але, вони ж з'являються нові? Ні, бо я майже, я помальовую, але майже не малюю, тому що вже так і заклав, моя фактично вся квартира, кімната, вся забита вже моїми роботами, мені їх вистачає. І по суті, я як-то, оцей спадок транслюю в Фейсбук, я там витягаю там роботи 30-літньої давності, ну, а вони звучать актуально. І все ж таки, я ж кажу, я перемкнувся більше на літературу, а от хіба що скетчі, да, малюночок, там іноді щось з мене вилазить, але я вже розумію, що мені, насправді, загалом мені є що викласти. Я там, бо я насправді не дуже фаховий, як то кажуть. Тобто, так і лишився в тому такому андеграунді, хоча ніби для нього і немає для нього умов існування цього андеграунду. Чого ти там сидиш? Але якось, ну це зусилля і так далі, а я ж той. Оця довоська ледачість, оцей сковородизм, да? Я так думаю, ага, але в мене, от чесно, відверто зізнаюся, що я так думаю, ага, якась моя іпостась витягне мене, ну, от на загал, на увагу від наряду, і він, о, блін, а цей поет, чи там, чи цей прозаїк, а він ще й малює, ого, а ще й фахово малює, да, ото, як то, тім, вибачайте, малюнки Пушкіна для росіян, вони на вагу золота, да? Так. Це національна спадщина. Правильно? Ну, я це так загнув, але щось таке. У мене відчуття, що я все одно, займаючись творчістю, я все одно так чи інакше підтягую увагу до себе, а тому і вона виникне і до мого художнього доробку, і його таки, дасть Бог, не викинуть на смітник там, да, і не розтягнуть. Ну, шановні слухачі і глядачі, можливо, ви зустрічалися вже з роботами Варели Лозового, зі скетчами Варели Лозового. Якщо ні, зайдіть на сторінку, подивіться і залиште свій коментар. Угу. Чи варто? Я думаю, варто. Чи хотіли б ви сходити на виставку скетчів Варели Лозового? Ну, про це, до речі, мова зайшла рік тому. Відомий вже художник Олег Харченко, дуже, ну, тобто, який дуже активний, він виправдано активний, але він на міжнародному рівні, він виставлявся і так далі. Він давно мене знає, і особливо, дякуючи Фейсбукові, от, він звернув увагу, ну, от, що це насправді варто, і воно якісно, і навіть запропонував утворити там творчу спілку під назвою, запропонував я в назву «Бульбашка». О, це чудове! Засадниче поняття для так, українців. Так. Оця бульбашка, яка може лопнути і українізувати оцю землю. Неочікувано. Неочікувано, так. Да. Бо все ж таки націю роблять еліти, да? Що найперше інтелектуальні, духовні, а потім вже політичні, там, військові. Говорячи про інтелектуальну еліту, от нещодавно в мене була тут, сидів Дмитро Чистяк, і ми говорили про те, що україно-німецька премія Гончара, літературна, це одна з перших, але таких серйозних щаблин на шляху поета, письменника тощо. Але я познайомився з паном Дмитром на першій каві, фактично в вашій компанії. Так, так. Ви стояли, пан Чистяк і пан Білозір. А, да. Я тоді підійшов, ми стояли і пішли потім на першу каву. Як ви вважаєте, перша кава чи не є першою щаблиною для молодих поетів, такою серйозною? Або це напівщаблина, така сходинка до премії Гончара? Ну, я насправді знав про її існування ще з 14-го року, коли Олександр Ірванець, ну, це живий класик, да, взявся проводити це збіговечко, да, і в Купідоні, і
Якось я... Мене якось щось оминало, але це дійсно була дурна карма, ну, моя. Бо я врешті-решт, коли туди потрапив, я зрозумів, це найліпший майданчик, найліпша проекція для власної поетичної творчості для будь-кого, що не перше української. Так? Бо це регулярно, бо це ідеальний загал, котрий тебе вислуховує, бо поети найліпші слухачі поетів. От. І тому став активним її учасником, а потім згодом вже і модерувати почав цікаве, в тому числі. І чесно кажучи, да, це незвичайна, як нібито поетична студія, але ні. Бо знані поети, в котрих по декілька книжок, вони як то кажуть, вони не бридять. Не збридюють себе приходити, приносити своє тіло, свій голос, да, і читати. І брати такий умовний конкурс. Да? Це дуже умовний конкурс. Це дуже умовний конкурс. Бо, чесно кажучи, чому я тішусь на каві? Що навіть молодь, навіть початківці, і це феномен містичний, що вони одразу задають високий рівень. Що коли ти знаходишся в осередку високого рівня, ну, поетичного, що найперше, то ти мусиш тримати планку, дотягуватись, вчитися, насичуватись. Або принаймні вчитися. Да. Єні у Слоці, місце, дух місця, де це відбувається, він дуже впливає. Да. І тебе заохочує до рівня. Але, що найперше, там, звичайно, і метри бувають, і зовсім студентська молодь. Але це золота молодь. Чи що найперше, філологи, університет, Могилянка, тощо, там, Драгоманова, Грінченка, студенти. Але вони насправді створюють зараз наше майбуття. Вони будуть в часі далі. А я завжди кажу, що нація, дух нації, взагалі вони обертаються, вони накручуються навколо слова, навколо поезії. Націю насправді, її ідею створюють поети, що найперше. Ті, хто намальовані на українських грошах. Да. Аж 4 поети, так. Жодна нація не має на грошах 4 поетів. Головних Тарас Григорович, Леся Українка, Іван Якович Франко і Григорій Савович Сковорода. 4, розумієте? І це показник, і ще й процитовані. Я завжди кажу, дивіться так. Там, що курсивчиком, це ж цитати там, прочитайте. І це обумовлено, що саме українська нація збережена в слові, в народній мові, на заході України, і в селах, і в поетах, що найперше. Саме це слово і піднімало націю, її згуртовувало, і плекало це усвідомлення, яке не дало розчинитися, асимілюватися в імперії. Ну і що ми маємо, то маємо. В тому числі і завдяки. І дуже показово, я з сином Середульшим про це балакав, що неймовірна кількість літераторів саме подалися добровольцями на фронт. І тут серце болить, і я молюся, щоб вони були ціленькі. І це не просто будь-хто, бо Артем Полежака, Сергій Рубнікович, це друзів. Я просто перераховую друзів, з якими на короткій нозі, да, дорогі люди. Це Андрій Гончарук, видавець «Лютої справи». Це найкрутіше видавництво, ну, одно з найкрутіших, яке сучасну літературу видає. Ну і менше з тим, да. Кого є там? Сергій Пантюк. Зараз ще виникають. Ігор Мітров. Да? І всі вони зараз в ЗСУ і боронять неньку, видирають її з позорів. Євген Манженко, Женя неймовірний. Всі на фронті, і вони, здавалось би, да?
я от думаю, як же так, ну не можна, вони всі добровольці, от, а я от, чесно кажучи, я запхав їх, це таке егоїстично, запхав в бункер, щоб живісінькі були, цілесенькі. А хто буде створювати національну ідею у формі поезії? Хто? Як не вони? Вони найліпші. Але от така історія. Хоча це неймовірний час, насправді, епічний, так. Да. Ми зараз перейдемо до неймовірності цього часу, але перед цим я прошу прочитати нам ваш наступний вірш. Наступний? Наступний. Добрий. Дякую. Оскільки мені пощастило бути у всі ці півроку майже на першій каві, я знаю, що у вас нових багато. Ну, я тако, ви ж заздалегідь попросили, щоб я там насмикав. Да, я так, так імпровізаційно, але ну, так, їх є. Не те, щоб я не те, щоб багато пишу, бо, чесно кажучи, це процес, і він непростий. А що в вашому розумінні багато писати? Це скільки віршів в день? Ну, взагалі-то, от, вибачайте за термін графоманія, да? Це щонайперше, коли людина пише ну, саме багато і любить сам процес писання. Да? Не дуже там звертаючи увагу на якість. Да? І це, ну, і взагалі-то цей термін став одіозним, тому що часто густо це досить низького рівня. Ну, графоманія писанина, має да. під собою такий низький. Так, да, зрозуміло. Вона від невігластва, від що найперше. Да? Тому що українська література, українська поетика дуже розвинена, дуже має величезний класичний спадок. Вже дуже багато зроблено експериментів. Експерименту протягом 20-го століття. Сучасна поезія. Зараз просто йде цунамі, величезна хвиля відродження українського поезії. Я от якраз хотів поговорити про нове українське відродження після вашого віршу. А ви підтягуєте мене до цього. Ну, тоді, ключові слова. Ну, так воно. Ну, перша кава, ну, це такий ніби піністий такий продукт, да? Така рідина, містична. До речі, її ж той Кульчинський під час облоги Відня, українець, галичанин, були реквізовані в захопленому турецькому таборі оці мішки з кавою, ага. Да, і він ввів в Європі моду на каву. Відень почав пити каву. Віденська кава. Віденська кава пішла від кульчинського галичанина, українця, котрий оці реквізовані цю каву турецьку запровадив в Відній Європі. Отак воно трапилося. От я до чого. І перша кава, оця піна, да? Оце ця піна хвилі, цунамі, оце що накочує, підйому оцього українського відродження, української поезії, українського слова, що воно виходить на світовий, європейський, що не пише рівень, що це стає, окрім класичної сільської в основному поезії. Нав'язаної да? нам. Ну, це в певному сенсі, я не про Шарварщину маю так, на увазі, так. А в тому сенсі, що все ж таки українська культура, мова, що найперше зберігалася в консервативних осередках. Село убоге, забембане наше зберігало, ну. І звідти вийшли Франко, Шевченко, ну і Леся, хоча вона шляхтянка, але все це насправді культура села. А зараз, ну це не зараз, це і перше українське відродження 20-х років. Да? Тут всі, тут і Ілан, і Хвильовий, і тут і Виниченко, да? В тому числі, коли українська література і об'єктом є місто, сучасність в повній парадигмі і синтагмі. І це очевидно зараз стало, що коли... І головне, модерні форми. Там вірлібер, абстракція, експерименти, коли зливаються вірші, драматургія і так далі. Ну, це дуже, дуже потужно, насправді. Да. Майже почали говорити наступний блок. Ну, да, але що, вірш почитати? Ну, хочеться послухати. Ну, да.
стара верба ворушиться, що океан Соляріс. Сраката та строката в синю піднебінь гострих листків перевертає реверси на аверс. Трясе, як вим'я, вдійне власну тінь. Гиляки всохлі, випирають костомахи в небо. То молоді, срано-зелені, гнучко ринуть до землі. А от старі, згорьовані душі, нічого ницього уже не треба. Мирянські зваби, знади, доопішні розпорошились в імлі. Стара верба вітрами диригує, крізь шкельця мружить зизі очка в партитуру. Як сонце виборсається з простирадул, вона йому зігує і дозволяє хай та підтверждає креатуру. Здавалось би, розкошлана копиця сіна або бахмата шапка драного черкаса. Але яка чаїться в ній тантрична сила ракетоносія розробки НАСА? Вітер ущухне, вона гілками колоски попустить. Додолу кожен листка смарагд черненим сріблом опліта. Візьме на руки сина, коси знічено розпустить, в жалобі зігнена п'єта. Стара верба століття височіє тутай, циклини сіє прохолодні тлі, в заплетені вінком любовні пута, думки заманює великі та малі. Стара верба, як океан Соляріс. Ірина Пам'ятай вважає, що ви використовуєте старі слова. Я вважаю, що окрім того, ви робите нові слова. Де правда? Я вважаю, що мова наша, древня, тисячолітня, завжди молода. В неї не було імперського синдрому. Її не примушували, з неї не робили командної мови, не робили з неї державної, імперської мови. Тобто її не вихолощували, не вбивали діалекти, не робили її зручною для бюрократів і військових, перевибачаю, слава ЗСУ. Да. Тому її не звужували, а оця розлогість синонімічних рядів, коли в нас для будь-якого поняття по декілька слів. Зрозуміло, країна була своїми кавалками під різними країнами, імперіями, і тому формувалося оце діалектне різноманіття. І це все мова. Але окрім того, що ми маємо і полонізми, і русизми, і що завгодно, і тюркізми. Все ж завгодно є. Я ще досі, я такий, бомбіст, хуліган, в тому сенсі, що щиро вважаю, що маю право на неологістику, бо я точно знаю, як філолог, як знавець літератури, що дуже багато слів створювали саме літератори-поети. Це факти, це літературно-історичні факти. Мені там, я спитаю просто, слово «льотчик» ввів в мову Вільмір Хлєбніков. Достопримічательність – ФМ Достоєвський. І так далі. Це такий приклад всім зрозумілий, але Запорєвріка нібито. Але я от про те, що насправді, до речі, сьогодні читав Дмитра Чистяка, якраз він мені добірочку подарував. Я тішився саме тому, що на нюансі в нього слова, які не входять до привісного шару лексикону. Є таке. Неологістика, але вона традиційна. І це так красиво насправді, це так впливає. Але то треба навчитись відчувати цю красу. Так, відчувати красу і головне розуміти закони, структури, які створюють саме українське слово. Бо це дуже важливо. Насправді, я щиро певен, що там поет, літератор – це дуже культурна, освічена, самоосвічена мусить бути людина. Весь доробок літератури… Самоосвічена. І тут важливо, освічена чи самоосвічена? Тому що я вважаю, що освічена людина, начитана людина нерозумна.
Тут в мене теза, феномен будь-якої освіти – це феномен самоосвіти. Самоосвіти. Бо, чесно кажучи, корочка ні про що часто не каже. Да. Навіть, вибачайте, кандидатську дисертацію можна купити за певну таксу. Це такий відомий так, факт. Да, наприклад, ступінь. Ну і докторську, врешті-решт. Да, вибачайте. Повертаючись вже до українського відродження, яке ми вже розпочали перед друге чи третє українське відродження. Дивіться, за 2022 рік українську мову в світі почало вивчати, увага, 1 600 000 людей, несподівано. Це не несподівано, це якраз феномен негативний, війни, що ми опинилися не просто в полі зору людства, що ми взагалі... Я тому і кажу, ми не сподівалися на такий результат, але... Нація героїв. Да, викликає повагу і інтерес. Да, головне стало зрозуміло, що ми не Рашія ніяка, а ми що, щось окремішнє і цікаве, а головне цікаве і зсередини, і за формою. І це, ну, тут можна тільки тішитися. Це відродження, народження, знову народження. Тож друге чи третє? Перше відродження. Перше відродження. А що вважається, до речі, першим? Я собі перше вважаю за 20-ті. 20-ті. А друге? 60-ті. 60-ті. Згоден. Бо 80-ті – це наслідок, і все решта – це наслідок 60-х, моя така думка. Ну, так, да, бо ти згоден, абсолютно, тому що це ж таки, власне, здобуття незалежної держави, її, по суті, зрозуміло, чорновіл і так далі, це все, по суті, 60-ті. Це наслідки 60-ті. Так, да, вони в цьому, в тому числі, не тільки в ментальному, в стилістичному. В усьому. Так, да, в усьому. І в політичному. І в політичному, так, згоден. Оці ідеали, які не доробили, да, були задушені 70-ми, да? Так. От. І тут, ну да, тут... Так що, третє відродження у нас зараз? Ну, хвилі, да, фізичний процес, вони завжди. Що таке там хвилі? Цунамі, да? Так. Це ж резонанс, так. Це співпадання... коливання внутрішньої системи з коливаннями зовнішньої системи фізики. І тоді виникає оцей феномен. Взагалі він основа будь-якого чуда, там, сітх і так далі. Я думаю, що всі релігійні чудеса, вони побудовані, що найперше, на резонансах. Ну так. Ну оцей сплеск, який не має ніби під собою чисельного підґрунтя, потенціалу, але він відбувається у... Але це фізика, ну хоча я все ж таки дещо лишив би не тільки на лірику, а на місці. Все ж таки, да. Тож який буде резонанс? Я все ж таки тепер оголошую третє українське відродження. Да, який буде резонанс? Ну, що найперше, ви вже про це балакали. Чи, да. По-перше, нарешті нація, ну, я думаю, світовий загал подарує нам, Нобелівського лауреата з літератури, да? І це вже, ну, взагалі очікувано, бо, по суті, я б сказав, для мене найбільш пронизливий, найбільш потужний шестидесятник, символ нації, хоча він і семидесятник, да? Василь Стус, да? По суті, ну, постать... Ну, просто неймовірно епічна. Ну, його можна порівнювати з Григоровичем, да, і взагалі просто... І подвиг життя, поведінка, все, це, ну, ідеальна постать. Не кажучи, що це, неймовірно потужний. Ну, навіть, чесно кажучи, ну, немає рівних. Геніальний поет. От це насправді геніальний. Без перетягнення за вухо. Якщо навіть відсторонюватись від подвигу його життя, його, ну, абсолютно ідеальної самурайської поведінки, да? Ну, так, Василь Стус, оцей міст між... Я вважаю, що так, можна розглядати навіть стилістично три хвилі протягом останніх століття, три хвилі поетичного відродження. Так, да. Бо вони, ну, а хоча вони одні інших живлять, але дуже відрізняються. Я взагалі бачу, що, ну, от, я ж все ж таки, так, як то кажуть, менший брат шістдесятників, я сімдесятник, да, вісімдесятник,
Але що найбільше бачу, що молодь живиться тими експериментами, які все ж таки робилися, почалися в 70-х, 90-х, вплив світової літератури. Угу. Да. Оці всі модерні пошуки форм, вони вже виростають пізніше, да? Вже з бітників, з рок-н-ролу, від рок-н-ролу до репу і так далі. Оце все разом, оце різноманіття, воно вже відходить від класичної традиції, від рими, да? Від простоти ясності. Але все ж таки треба розуміти, що наш Нарід Посполитий все ж таки в основному сприймає виразність, ясність, простоту, да, красу ідеї. І це закони. Ну, а от ви згадали за музику, рок-н-рол, реп. Ну, а у вас на літературному шляху були спроби робити тексти для пісень? Ну, колись дружечок, такий відомий журналіст, звернувся до мене, в мене вийшла збірка, ну, по суті, сам видав, в Мелітополі зараз окуповано, видались мої перші книжки. Книжки, тобто вони двомовні, російська мова і українська, mm-hmm. там добірка була українською мовою. І він подивився, почитав і каже, а можна там хлопці з Червоної Рути, там гурти там Заратустра і так далі, mm-hmm. заспівають. Будь ласка, що ж можна тут заперечувати? Ну, навпаки, здається. Да, і вони да, поспівали там. Поперхнувся качка і з рота там десь скочила клятая жувачка. Ну, да, такий. Ну, заспівали, да. Потім ще з групи «Жаба дирижаблі» Чиня, да, Сергія Чинян, ну, от він, до речі, записав недавно. Рік тому, здається, записав, я спеціально писав там Колискову, він записав з гітаристом Звія, от, записав Колискову на мій текст. Бо, ну, насправді, я щиро вважаю, ну, писати тексти для пісень – це окремий жанр. От, це досить складний процес, бо це поєднання музики і тексту, і він вартий сил і уваги, да. Думаю, що, ну, тому що, це зрозуміло. Ну, окремо не було досвіду написання текстів для пісень? Так, я от це ж кажу, що я от якраз для Чині написав їх декілька, але вони більш-менш ґрунтовно записали в студії одну пісню, і вона така, мені подобається ще досі, да, це Колискова. Я вам скину. Треба, да, скидайте. Я вам скину, як то це є. Лінк. Лінк, ну так. Да, ссилка те, що, да, називається. Так, да, не лінк, а там саме цей запис сам. А яку взагалі слухає музику Варел Лозовий? Слухає. Ну, тут, чесно кажучи, та, тут в мене, ну, я взагалі-то, як то, я той столичний студентик, все ж таки, оперний меломан, тобто я прийшов, цей синдром 70-х культурний, да, читати світову класику, ходити в оперу на гальорку за свої студентські копійки. Це було модно. Ну, це було модно все ж таки в еліті, да? Uh-huh. Да. Ні, і це було не обумовлено, я там не нудився, да? Я з задоволенням став цим оперним меломаном, да? Дуже полюбляв, ну, балет, оперу і взагалі. Ця культурна спадщина для мене, в мене війшла, і я вважаю цей вплив, він ідеальний насправді. От, але що найперше, я волохатий той бітнік, бо ця дворова культура, починаючи від Beatles, Doors, Rolling Stones і так далі, і що найперше до великої хвилі, там, Glitter Rock, Led Zeppelin, Deep Purple, це все війшло як плоті кістки.
І тому я там сформувався і вже розумію, що вся сучасна музика – це все похідні від отої великої класичної спадщини, яка була створена в 60-х, 70-х і 80-х роках. І тоді почався якраз хіп-хоп, реп і так далі. Теж як панк-рок і так далі. І вся ця культура, вона неймовірна, потужна, бо це найкоротший шлях до слухача і вплив на свідомість. Да? І дитина в часі, і драбина в небо, і так далі. Це, по суті, те, що формувало. Так, а сьогодні що слухає Варелло? А, сьогодні? Ха, він Бандера. Ну що я, ото в мене було щастя, да? Ото коли це, ну ми разом ось були в Купідоні, коли завітав туди Тарас Компаніченко, да, з своїм колегою з хореї козацької, і це було просто, ну, пір'ячко мене гладило по серцю, по душі, по всьому, бо я фанат хореї, в мене був близький друг Данило Перцов, дуже ми десятиліттями дружили, він був, ну, по суті, другою людиною після Тараса в хореї козацькій, Данило Перцов, він загинув рік тому від ковіду, і це така втрата, неймовірна, до речі, для української музики, бо він і композитор, такий, і так далі. Людина неймовірно освічена і, як то кажуть, ну, втрата, одне слово. Але, я от про що? Що найперше, я вже з цього почав, що формує українську душу? Що найперше, пісня. Народна пісня і похідні від неї. От. І тому я, зрозуміло, фанат хореї козацької, там, частину репертуару на пам'ять собі, Мугичу, співаю в лазничці вірші до Мотрі Кочубей, да, листи. Ну і дуже багато сучасна, звичайно, українська музика, вона популярна. Да, не в сенсі тільки попса і естрада, а взагалі популярна, якісна. Да? І, да, тут багато чого. Бо, ну, і тут у нас чудові солістки з'явились нові, да? Там Внука, там Мавка, і Фіолет, я маю на ці сучасні гурти, так, дуже так, якісні. Так. І це я з задоволенням слухаю, хто там в мене ж? Антитіла, зрозуміло, да? Тобто, по суті, створений пласт популярної музики, яка, ну, для мене на голову вище отої попси, яка втиралася нашому загалу завдяки, ну, гастрольній політиці україно-російській, так. Да, яка може формувати смак, впливати на загал, на населення і створювати в нього от акцент український, питомий. Незнищенний, да, і те, що, по суті, ну, треба робити нам, робітникам, як то, каменярам. Ой, боже, що це я вижу, каменярам культури, да, бо якщо це не створюється, якщо воно не існує, якщо воно не задіяне, не стає питомим, все, ми асимілюємось, ми зникаємо. Генерал-губернаторство малоросійське. Ну, я вам скажу, що ви спостерігали після 91-го року «Червона рута» яскраво показала, що ми можемо, і можемо не те, що непогано, а можемо круто. Так. Можемо круто. Вареле, наша попередня передача півроку тому містила в собі врешті-решт аж два вірша. Сьогодні у нас є можливість перебільшити кількість віршів на передачу. Як сказав Андрій Харченко, наш український скульптор фактично і поет, постав людині питання. Постав цікавій людині питання, і вона тобі буде розповідати і розповідати. Дуранку! Ми залюбки слухали ваші з Ребе розповіді того вечора. З Тарасом Компаніченко? Да. В той вечір, коли був Тарас. А, да. І от ми з Андрієм сиділи поряд і ставили подекуди питання.
Наразі я прошу прочитати вірш. Ага. Лірика. Я маю в серці океан любови та ще краплину гіркої сльози, що вниз повзає перлом веселковим з коліна по намореній нозі. Я маю в серці озеро розради та острів співчуття насеред нього. Там віяло стежок крізь тлум спокус і зради, та всі вони ведуть до Бога. Я маю в серці пагінок кохання, що лиш тобою марить, люба та далека, та в темній воді видивля спіткання, мов прутку жебу зжурений лелека. Красиво. Але це особисте. Але красиве. Yeah. Ну, це... У нас небагато часу залишилось, буквально на одне коротеньке питання і на один вірш. Ага. Я не знаю, як можна відповісти коротко на це питання, але східні практики, що вони дають особисто вам? Я взагалі кажу, і особисто, і будь-якій людині, східні практики – це унікальний досвід людства, його винахід. Хоча його адепти казали, що це з неба спущений пакет інформації. Мене цікавить йогічний аспект. Та? Це як енергетична база для здоров'я і довгого життя. Да? Реальне подовження життя, об'єктивне. От, в певній альтернативі до вигаданої ефективності спорту, ну, умовної. Mm-hmm. Я їх все ж таки протиставляю, не кажу, що це паршиво, але все ж таки, от, коли ці давні цивілізації, безперервні, китайська, індійська, створили технології і відточили їх до якості, от, то їм варто користуватися всьому людству, якщо ти реально хочеш подовжити життя і мати добре здоров'я. А це вже само по собі може бути самоціллю, але воно створювалось, ну, все-таки як функція для духовного розвитку, для просунення до, ну, до еволюції, в тому числі і психологічної, да? Ну і... як то кажуть, в лапках бачити Бога, да, і там отримати певне відчуття, що не все так тупо, матеріально, що цей світ неймовірно загадковий, але цю загадку можна побачити для себе знайти. Привідкрити. Да, і стати щасливим, врешті-решт, по-справжньому. Не в цю мить, не випадково, а набути стан звільнення. Перела, ви говорили мені, що є певні, що є ваші переклади певних творів. Так. Тож я попрошу зараз не те, що може переклад прочитати, якщо можна, переклад, який ви робили. Переклад, так, переклад. А, так, переклад, зараз я... І ми закінчимо, тому що вже... Хоча, знаєте що? Так. Може, ну, переклади то дуже добре, бо якщо в нас все-таки, я все ж таки приготував цю кількість віршів. Ви просили мене приготувати в тому числі улюблений вірш. Так. Так? З поезії, так. Да, то, що мені подобається. Да? І так трапило, що на Новий рік я написав вірша, в який вклав улюблений вірш класичний. Чудово. Да, да. Це, щоб було зрозуміло, це вірш Богдана Ігоря Антонича, і це новорічний вірш, привітання, і тому я його, ну, як... Якщо вже з цього, що я приготував, прочитати, то його варто прочитати, да? Бо він більш-менш патетично звучить. Санта клава мандарин крізь мережі вог гардин серед сніжених рівнин суне ген в січневий ранок.
де світанок дзюрить в дзбанок. Дзвінко олені біжать, феєричний кадр вижать. З новим жужмом брюки, з новим догом руки, з новим кроком ноги в ожеледь дороги, з новим корком друзі від шампана з смузі. З новим Богом, люде, най вас мук позбуде! Народився Бог на санях, в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у кресанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх. На долонях у Марії місяць золотий горіх. Теж у теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях в синь незнану дитя Боже повезуть. Теж у теслі срібла сани, сняться весняні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни. Ходить сонце у кресані, спить слов'янське дитя, їдуть сани, плаче пані. Снігом стелиться життя, снігом стелиться життя, полем множиться виття, з китком новим вої, зброї шал до бою, щоб гибіли орки у колонних корках, в сталі та бетоні дюраві гвідони, щоб втікали гниди і згинули без сліду. Дай же, Боже, ЗСУ повернути нам весну, і дочекайся з війни сина. З Новим роком, Україно! З Новим роком, Україно! Варил Лозовий. В передачі «Поезія Київ-міста» на радіо «Київ» 98 FM. Дякую. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш – просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі совреба. Поезія «Київ-міста» на Київ 98 FM.